Благодійну полицю встановили у супермаркеті «Економ», що у південно-західному мікрорайоні Хмельницького. Тут закликають містян поділитися хлібом з тими, хто опинився у скруті. Спочатку люди були трохи здивовані, вони якби не очікували, що така благодійна акція може проходити, і соромилися підходити до цієї вітрини. Але багато покупців, які хотіли залишити, будемо казати, зробити якусь добру справу, вони це дуже одобрювали. У магазині кажуть, хмельничани діляться з пенсіонерами не тільки хлібом. На полиці кладуть борошно, крупи та навіть печиво і фрукти. Написали листа, щоб передати іменно організаторам цієї благодійної акції, і запропонували ще, щоб якщо буде можливість, щоб внести, щоб не тільки пенсіонери могли отримати таку допомогу, а могли отримати і студенти, і малоімущі. Таке прохання жителів нашого мікрорайону. Така акція у супермаркеті діятиме постійно, а у майбутньому подібні вітрини, ймовірно, з'являться і в інших магазинах обласного центру. Тетяна Присикар, Володимир Паламар для інформаційного випуску.